Благодійний фонд Юрія Дерев'янка продовжує опікуватись освітніми закладами району. Завдяки допомозі мецената в Перерислянській загальноосвітній школі відремонтовано внутрішні вбиральні. Зручно та тепло. Відтепер так щодня учні Перерислянської школи відвідуватимуть убиральні. Завдяки допомозі благодійника Юрія Дерев'янка в приміщенні школи відремонтовано дитячі санвузли. Туалети, рукомийники, сушки – це все те, що так необхідно для гігієни дітей. У непоганому стані залишаються і зовнішні санвузли. Проблемним є те, каже директор школи Богдан Сорочин, що за несприятливих погодних умов, зокрема морозів, школярі мерзнуть. Коли у нас з'явилася можливість співпраці із Юрієм Богдановичем, він десь що, може, був здивований, коли я йому сказав, може, напевно, почнемо з туалету. Тому що я знаю, як директор школи свою роботу, я починаю з туалету і з'їдаю. У нас є надвірний туалет, хоча він непоганий, в принципі, але уявіть собі холод, 20 градусів морозу і... Це ж проблема. Проблема, яка відбувається згодом на здоров'я. Як і в будь-якій іншій українській школі, каже директор, тут також є проблеми. Крикущим залишається той факт, що школа, де навчається 300 дітей, не має спортивного залу. Для фізичних занять учнів тут пристосована спортивна кімната. Але вже у цьому році, переконане керівництво школи, завдяки коштам з районного та обласного бюджетів, а також допомозі громади та меценатів, розпочнеться будівництво спортивного залу. У нас проблема спортивних майданчиків і спортивних залів. Ми виготовили документацію на спортивний зал. Ну, роками його не було, хоча село славне своїми спортсменами, є майстри спорту, кандидати майстри спорту по лижах, по легкій атлетиці, і не маючи спортивного залу. Думаю, цього року ми розпочнемо будівництво великого спортивного залу 30 на 18. Так, частину коштів нам дає районна рада, і леву частину говорив пан Сич, що буде направлена із обласного бюджету. Меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко радий, що до проблемних питань у школі долучається і громада. 25% кошторисної вартості вбиралень було зібрано радою школи, а це кошти батьків та підприємців села. На ініціативу директора, на ініціативу батьківського комітету відгукнулись практично всі. Я маю на увазі батьки. Причому, під слів директора, це не було важко, тому що всі добре усвідомлюють, що це дійсно здоров'я дітей, що це важливо, що вже мав би бути давно туалет в школі, тим більше, що є дуже багато шкіл, які в своїх проєктах базових, коли вони видались в експлуатацію, мали приміщення під туалети. Але по якихось невідомих причинах цих туалетів там не було. І тому це не потребувало в даному випадку великої там проєктної якоїсь роботи, проєктування окремого. Проєктом школи було передбачено приміщення під туалет. Довелося тільки фактично це приміщення привести в відповідний стан. Довелося придбати необхідне обладнання, насоси, труби, відвести воду в септик і так далі. Тому ми дуже вдячні батькам, ми вдячні всім тим підприємцям села, всім тим людям, які небайдужі були до цього питання, до питання здоров'я дітей, до питання того, що діти мають бути в теплих умовах. Щоб досягнути успіху, повинна бути співпраця з громадою і меценатами, переконаний сільський голова Василь Непиляк. І велику роль в нашій роботі і в допомозі відіграє питання меценатства. Здача була, це два прекрасних туалета шкільної школи Пересель, де вони були необхідні вкрай. Не можемо сказати, що їх не було, тому що були на вулиці, але ви зрозумієте, що є такий вік підростковий, це перші п'яті класи, де ще це є діти, не дуже адаптовані до морозів, не дуже адаптовані до тих перепадів, до сніг і так далі. І вони вже зараз в цей час нам були дуже-дуже і дуже необхідні. Допомогу від Юрія Дерев'янка перерислянці отримують не вперше. В знак вдячності від спортивного активу села Юрія Дерев'янка та Володимира Хопту було нагороджено медалями та грамотами.